Дніпро у хороших фізичних кондиціях, і те, що кажуть, що Дніпро повільно набирає форму, насправді це не так. А ось момент, а ось і гол, Дніпро виходить вперед. Прекрасний навіс, ідеальний навіс, Селезньов. Євген Селезньов відзначається у нашому поєдинку на 16-й хвилині. Якось легко, насправді, фактично і не вистрибував Селезньов. Ще раз дивимося повторі, подача і дуже просто, дуже легко. Подача, прекрасно обирає позицію капітан Дніпропетровського Дніпра. Нічого.